Вікторія Святослава Карчук, мить. Напиши на чужому конверті те, що так у житті не сказав. І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає. Ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плакав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, не вона зачекає. Ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти до неї востаннє. Краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає. Ще мить. Напиши на простому конверті те, що так у листі не сказав. І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає. Ще мить. Потерпи, най вона зачекає. Ще мить. Не спіши. Вже весна наступає. За мить. Дарян Філіт, 6 клас. Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ж ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Аж журавлі летять собі додому кричами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Йонаш Вікторія, 9 клас. Тимур Кобзак, притчі про Україну, до пам'яті. Мене батьки Росавою назвали, і ніжно так Росинкою, і Руссю всі кликали. І я цвіла, як маківка пригожа, у літеплі любові великої. Я знала мову трав і птаства від бабусі. Від неї істину, що дім – не просто дах над головою з колискою. Це світ і всесвіт. Це любов і мука, це ніжні мамині пісні і вільна татова наука. Все навкруги твоє, і ти в цім колі їхня, як зорі небеса, як пісня. Та швидко мені доленька назбирала 17 літ, як сонячних коралів. Прийшла пора щасливого заміжжя, і назбиралась женихів та витязів прекрасних, як поврожальне збіжжя. Достойні воїни, мужі землі під сонцем, вони мене хотіли в жони взяти. І кликали з собою, і клялися любити міцно,
шанувати свято. І вже обрала б я собі подружжя, аж тут примчав Гарольд, заморський лицар. «Моя!» – сказав. «Хто сміє заперечить, виходь на битву!» І звоював він витязів безстрашних. І не було тій силі окаяній, ні опору, ні спини. «Моя!» – кричав. І руки владно вгали моє волосся, що землі торкалось. Пропало все. І ні окреця неба, ні степу милого, ні золота на травах. Усюди плач, грабунки і заграби. Все знищив варвар. І я спасіння в Бога заблагала. Хай розіллюсь в степу своїм рікою. Хай квіткою впаду на дикі трави. Не бранка я, народи мій. Ніколи не була і не буде бранкою твоя росава. Не бранка я. І на очах чужинців я в небо чайкою метнулася стрімкою і на землю впала, і припала до неї щиро повноводою рікою. Дівчатко, дівчино, росинко українко, у вік шалений заклинаю свято, моя прекрасна степова троянда, не дай себе нікому розтоптати, не дай себе нікому розтоптати. Кравченко Юлія, 8 клас. Слухаю твори Галини Щербак. 40 днів пам'яті, небесні сотні. Чого мої смутки жорстоко так? Цих 40 тягнуться довгих 5 років. А голови клали, хотіли змін. І з мріями йшли уперед за країну. Так думалось. Завтра над краєм німб засяє, нім щастя, нім миру. Ой, доле-доленько, будем удвох стояти в степу, боронити державу за волю, за мир, за небесних бійців. На інше нема українського права. Thank you.